Мені дуже подобається вислов: якщо право становиться безправ'ям, сопротивлення становиться довго. От то, що вчора стало, от то, що ми проголосували, це був виклик. Це був все ж таки спротив. Ну не можна вже, 2 роки йде війна, жодна реформа не йде, і ми завжди говоримо війна. Нічого не буде двигатись ні по бізнесу, ні по банках. Ми не можемо з вами Гонтареву наказати, вона зруйнувала всю систему фінансову України, а всі говорять, це нормально. Знаєте, підприємець один сказав мені: пані Кужель, я зря працюю. Я случайно зайшов до судді додому. Я нарахував, у дворі працює 12 чоловік. Ця людина, яка показує, що вона отримує таку маленьку заробітну плату. Що змінилося? Чому у нас, наприклад, на фракції було прийнято вільне голосування? Я от хочу спросити, чому ви Юлію Володимировну не уговорили отдати голос? А ми не обговорюємо один одного. У нас було серйозне фахове обговорення. І ми в зв'язку з тим, що не прийняли рішення, у нас було прийнято рішення вільного голосування. І Надія Савченко... А ви ще голосуєте невольно? Ні, у нас є, перепрошую, у нас є рішення, які ми принципово займаємо позицію, голосуємо, і якщо так, як і фракція «Самопоміч», якщо ти проголосуєш, хтось там захоче тебе зґвалтувати і сказати, що треба переголосувати, так, виключимо, це 100%. Але це питання було вирішено, тому що і аргументи були, що треба щось почати. І найголовніше, це якраз то, що тепер можна буде суддів сажати за грати.